Отже, тема вельми болюча для українців – це зір та його якість. Ну і, звичайно ж, як вберегти його до глибокої старості. Про це, сподіваюся, сьогодні таємниці про це розкаже наша ранкова гостя. Особливо зараз ця тема болюча для батьків, оскільки в школах активно впроваджують навчання за планшетами, за електронними підручниками, за домашніми завданнями в електронних кабінетах та тому подібні речі. Все це приводить до того, що дитина проводить величезну частку свого дня перед монітором, чи то телефону, чи комп'ютера, чи планшета. Як вберегти себе, вберегти свою дитину, дізнавайтеся далі від наших ранкових гостів. Отже, радий представити нашого ранкового гостю, лікаря-офтальмолога Вікторію Добрянську. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що ви з нами. І так, якщо говоримо про зір, про його якість, взагалі про те, як його вберегти, то в першу чергу, мабуть, варто поговорити на темі тієї підводки, про що я говорив, про ту проблему. Що таке комп'ютерний синдром, як його взагалі розпізнати і в кого він трапляється? Значит, компьютерный синдром – это комплекс глазных и зрительных проявлений, которые возникают вследствие того, что люди длительное время занимаются и работают за компьютером. Значит, компьютерный синдром включает в себя два основных аспекта. Это первое – синдром сухого глаза и спазм аккомодации. Угу. Чаще всего этот синдром проявляется у людей, которые работают в офисах, ну, то есть все, которые работают и используют гаджеты, а также дети дошкольного и школьного возраста, подростки, которые неограниченное время проводят с этими технологиями. Якщо говоримо про синдром сухого ока, то це, скажімо так, не особливо новий синдром в тому плані, що ще і до появи тих же самих комп'ютерів, там планшетів також було. Це, тобто, щось захоплене. Я пам'ятаю, що в шкільні роки досить сильно любив читати, так багато часу проводив перед книжками, що просто пересихало око, тому що я забував кліпати. Як можна це, скажімо так, реабілітувати? Пам'ятаю, тоді це були певні каплі, зараз ще щось змінилося, можливо, є якісь нові пристосування для того, щоб побороти цей синдром? Ну, прежде всего, если уже у человека имеются эти жалобы, а жалобы такие, как зуд, жжение, дискомфорт, пациент может жаловаться, так он и говорит, у меня пересыхают глаза, либо это слезотечение, то есть как защитная реакция глаза, да, то есть глаз начинает уже сам защищать глазное яблоко. Ну, и если есть этот синдром или такие жалобы, ну, нужно в первую очередь обратиться к окулисту, а если уже пациент знает, что у него это есть, то использовать капли слезозаменители. Угу. То есть их неограниченное количество. И лучше применять капли, которые содержат гиалуроновую кислоту, которая угу. ходит в состав слезы. Угу. А если говорим об этих каплях, есть какие-то предостережения, что не стоит, кому, возможно, не стоит их использовать? Ограничений нету, эти капли можно использовать и детям, противопоказаний тоже нету, и привыкания к этим препаратам нет. То есть человек пользуется этими каплями 2-3 раза в день по одной капле, либо по мере необходимости. То есть почувствовал дискомфорт во время работы с компьютером и закапал себе капли. То есть получается, не перед работой, например, с компьютером можно стоит? Можно перед, можно во время и вечером. То есть 3 раза в день, не больше. Вот так, как трехразовое питание, так и трехразовая капля в глаз. Вот так. Якщо говоримо взагалі про роботу, як варто підготувати дитині робочий стіл, не знаю, дорослій людині, яке має бути освітлення, як має стояти комп'ютер, що має бути на ньому і взагалі як організувати так простір для того, щоб ну, мінімально, скажімо так, нашкодити своєму організму? Ну, прежде всего, это должен быть стул. Допустим, если это ребенок, то ребенок должен сидеть как и в школе, так и дома правильно, то есть ровная осанка. Если, допустим, это компьютер, то расстояние от глаз до монитора – это не больше 50 сантиметров. Также учитывать расстояние от центра дисплея до глаз. Mm-hmm. Это должно быть 15-20 сантиметров, то есть центр дисплея ниже уровня глаз на 15. Тобто понизу, тому що досить часто навіть на якихось там фотографіях, відео бачу, наші журналісти, коли знімають там якісь, не знаю, у школярів вдома, так, то
екран десь там вверху і вони задертою головою або досить сильно вниз опущений. Має бути 15-20%. Так. Либо, якщо це книга або планшет, то угол наклону 45 градусів. Угу. Читати, знову ж таки, не лежачи, да, читати лежа нельзя, плюс читати также нельзя в темноте, то есть если это работа за компьютером, это хорошее освещение, а не только одна настольная лампа и не выключенный свет и один там телефон или планшет. И также если это имеется клавиатура, то клавиатура должна находиться от края стола где-то на 10-30 сантиметров. До речі, якщо ми говоримо так, кут зору, якщо беремо там планшет або електронна книга, зараз досить великої популярності набирають електронні книги чорнильні. Там начебто якби немає випромінювання, просто набирається текст машиною автоматично. Як ваші, як експерти, поради, чи є результат, скажімо так, чи є від цього користь, чи по суті шкода одна і та ж сама? Ну, в принципе, есть сейчас защита в этих всех технологиях. И если, допустим, это планшет, то также нельзя читать, допустим, положить на колени. Вот, то есть лежит... Зигнутися в позі зю, как я кажу. Да, то есть это уже неправильная осанка, неправильное кровоснабжение к головному мозгу. Тем самым это уже нарушение питания глазного яблока. Плюс в транспорте также не стоит читать, потому что толчкообразные движения, то есть транспорта и тем самым телефона препятствуют тому, что глазное яблоко напрягается, зрительные нагрузки, и глаз устает. То есть постоянно глазу нужно сосредотачиваться. До речі, ще, звичайно, літо вже закінчилося, але досить часто можна побачити, чи в транспорті, чи на вулиці, люди прямо через сонцезахисні окуляри користуються цими гаджетами. Як тут? Це подвійна шкода чи, можливо, навіть захист указував? Ну, в принципі, якщо це сонцезахисні очки і в транспорті, де є прохождення лучей, то, в принципі, можна і в очках. Но лучше, якщо читати з гаджетів, то без сонцезахисних очков. Якщо ми говоримо про профілактику, в будь-якому випадку, як би там не було, вред все-таки є. Много можемо говорити, много можемо розказувати, що полезно, але кожен чоловік, в тому числі і ми, все одно робить какие-то ошибки и, скажем так, самую удобную позу для себя, она самая же неправильная, принимает при чтении либо использовании гаджета. Но есть определенная профилактика, скажем так, как помочь организму, глазам все-таки реабилитироваться после этого стресса, контакта с гаджетом. Ну, если человек пользуется гаджетами, то прежде всего это необходимо делать определенное количество времени. Вот от вас, как эксперта, какие вот рамки, скажем так, для младшего школьного возраста, возможно, даже дошкольного, для школьников и для взрослого человека, сколько стоит проводить с электронными носителями? Вообще до 4 лет противопоказано пользоваться компьютером. Если уже ребенку 5-7 лет, то это до 20 минут в день за компьютером. Если это дети постарше, там до 16, ну от 7 до 16, тогда уже можно полчаса, час. Вот. И если, допустим, взрослые, да, люди, которые работают за компьютером, то время провождения это 45 минут или час. То есть работа за компьютером... С определенными дистанциями, правильно? Ну, можно, допустим, работать и какие-то делать взгляды, допустим, вдаль, то есть прерываться. Это вот как раз вот и есть вот эта, да, профилактика. Да, профилактика, да, профилактика, это снимается и спазм аккомодации, потому что когда человек длительное время напрягает глаза и читает, то он и меньше моргает, глаз напрягается и глаз не расслабляется. Для того, чтобы глаз расслабился, нужно переводить взгляд на более дальние точки. Либо, допустим, вот мы говорим детям, которые, да, в школе учатся, когда дома делают уроки, 45 минут или час работать и минут 5-10 делать перерыв. То есть это делать упражнение, допустим, взгляд глазного яблока в стороны вверх-вниз прямо, либо сильно зажмурить глаза и расслабить на 30 секунд, либо
Посмотреть високо на потолок, зафіксувати взгляд і потім медленно опустити глазки. Все елементарно, друзі. Попрацювали, зробили уроки, побігли на кухню, відкрили холодильник вліво, вправо, очі вверх, вниз, подивилися, що можна перекусити, взяли в руки. Поки ми їмо, дивимося вниз, ну от бачите, вже елементарна зарядка для вас є. Да, либо, допустим, вот ми говоримо родителям, якщо ребенку это тяжело, то, допустим, на стекле, да, де окно, поставити точку. І ребенок должен фиксировать взгляд то на точку, то вдаль, допустим, на дерево, либо на собаку. Либо мы так и говорим, делаете уроки, занимаетесь, посмотрели в окно, то есть нужно расслаблять глаз. До речі, якщо говоримо про вікно, воно має бути позаду, тобто монітор має дивитися на вікно, чи навпаки монітор, а позаду монітора вікно? Як тут за світлом? Ну, в принципі, краще, коли окно знаходиться за спиною. Угу. Тоді буде краще якраз освітлення. Тобто це буде днівне, там і не потрібно світ включати, якщо є хороше днівне освітлення, либо це має бути включений везде світ. До речі, якщо ще говоримо про світло, досить часто я чув таку, не знаю, можливо, це міф, можливо, правда, що змішувати світло не варто. Тобто денне, тобто це правда. Либо днівне. Да, либо это свет включен. Максимально треба, скажімо так, комфортно розмістити тоді своє робоче місце для того, щоб максимально в день використовувати це світло, а потім вже перемикатися на освітлення уже штучне. Отож, друзі, ще одна є тема. До речі, нам в соціальних мережах, коли вчора оголосили цю тему, написали стосовно окулярів захисних для електронних гаджетів, для комп'ютерів, досить популярна фішка. Пам'ятаю, що років за два тому всі масово їх купували. Чи є від них якась користь і, скажімо так, чи можна натрапити на підробку і в чому вона заключається, ця підробка? Так, якщо, допустим, покупати вже очки для комп'ютера, то, прежде всего, їх потрібно покупати в оптиках, тому що багато пацієнти покупають на ринках очки, тобто це має проводитися в оптиках і підбирати їх має оптометрист. Тобто такі окуляри теж підбирає спеціаліст? Так. То есть в оптиках они продаются, и плюс это очки, которые имеют многослойную защиту, это защита от ультрафиолетового излучения, плюс эти очки дают более четкое изображение на мониторе, плюс это профилактика развития близорукости, то есть глаз не настолько сильно устает, вот, и противопоказаний к этим очках нету. Тобто використовувати, по суті, може кожен? Да. А якщо є якісь певні проблеми із зором, в такі окуляри, скажімо так, вони там можуть вже коригувати ще й зір паралельно? Да, то есть можно. То есть это, если, допустим, у человека и близорукость, и дальнозоркость, это тоже нужно обговаривать и покупать эти очки. Плюс, если, допустим, есть контактная коррекция, то есть пациент находится в контактных линзах, то, в принципе, тоже можно одевать. О, те, що хотів ще запитати, тобто лінзи вже на сьогоднішній день теж є такі, які можуть захищати ваш зір. Отож, друзі, вже на сьогоднішній день медицина, як то кажуть, крокує вперед, допомагає нам вберегти своє здоров'я. Вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Пам'ятайте, що лише в ваших руках ваше здоров'я. Ну і найголовніше, якщо вже не турбуєтеся про себе, хоча б потурбуйтеся про малих. Адже зараз школярі чи не найбільше підпадають під цей вплив негативний, оскільки система освіти розрахована на те, щоб активно використовувати електронні кабінети, планшети, телефони у навчанні. Обмежуйте час, нагадаю, ще раз, наш експерт говорив про те, що до 40 хвилин. Не більше, потім робіть паузи максимальні. Пам'ятайте про холодильник, мою пораду, вона дільна.